Аліна дбайливо складає форму хлопця. В процесі знаходить його малюнки. Це, а також спільні фото, єдине, що нагадує про нього. Дівчина попросила приховати обличчя в цілях безпеки. Через декілька місяців ось буде рівно 3 роки, як ми разом. Він військовий. Зараз Аліна разом з сестрою та матір'ю коханого звертається до різних органів та організацій, аби ті допомогли визволити хлопця з російського полону. Каже, поки безрезультатно. Водночас розуміє, наразі оброблюється багато інформації щодо полонених. Зверталася сестра його, Міжнародний Червоний Хрест. Так як вона рідна по крові, вона має більше прав на це. Я підписала петиції по поводу морських піхотинців, які знаходилися на той момент на заводі Ілліча. Я писала на офіс президента, тобто так чіткої відповіді я не отримала. Аліна з жахом згадує 24 лютого. На початок повномасштабного вторгнення мій чоловік проходив службу в АТО, безпосередньо в Донецькій області, поблизу Маріуполя. О 5 ранку він мені написав, що якщо буде жахіття, тікайте бомбоубіжище. Востаннє Аліна бачилась з хлопцем в грудні. Далі спілкувалися по відеозв'язку. З початком повномасштабного вторгнення це були лише короткі смс і дзвінки раз на тиждень. А 10 квітня зв'язок з хлопцем обірвався. Він мені останній смс написав, що з ним все добре і все. 12 квітня з новин я дізналася, що морські піхотинці потрапили в полон. Тобто, розумієте, що там був не один батальйон, не одна бригада морської піхоти. Далі дівчина розпочала пошуки інформації про хлопця, моніторила новини і соцмережі. Випадково натрапила на групу рашистів, де вони виставляли фотографії наших військовополонених. Десь 19 квітня я натрапила на фото свого нареченого. Я відразу ж подзвонила, тоді ще працював фонд Верещук. Потім я подзвонила безпосередньо в частину, де служить мій чоловік. Вони мені підтвердили, що дійсно він знаходиться в полоні. Все, що ще я знаю, що військовополонені пишуть листи. Вже, я так розумію, що їй дозволили. Аліна чекає на лист від хлопця і сподівається, що він живий. Потрібно боротись до кінця за наших героїв, які були за нас до кінця.